Контрацепція використовується для запобігання вагітності та/або захворювань, що передаються статевим шляхом. Гормональні контрацептиви при правильному використанні майже на 100% надійні у запобіганні ризику вагітності, але не захищають від захворювань, що передаються статевим шляхом. Звертайтеся за інформацією до найближчого відділу сімейної консультації. Таблетки, гормональний пластир, спіральний контрацептив, підшкірний контрацептив не викликають безпліддя. Коли ви припиняєте їх використовувати, ваша фертильність відновлюється. Презервативи запобігають вагітність та є єдиною формою захисту від захворювань, що передаються статевим шляхом. Після статевого акту з високою вирогідністю вагітності ви можете прийняти протизаплідні пігулки, щоб зменшити цю ймовірність. Якщо вам виповнилося 18 років, ви можете придбати їх в аптеці. У протилежному випадку для отримання рецепта необхідно звернутися у відділ сімейної консультації, до чергового лікаря або пункту невідкладної гінекологічної допомоги. Деякі лікарі можуть відмовитися видавати вам рецепт на придбання протизаплідних пігулок в аптеці, але вони повинні повідомити вам найближче місце, де їх можна придбати. Щоб дізнатися, чи ви вагітна, необхідно зробити тест на вагітність. Їх можна купити в аптеці або супермаркеті. В Італії переривання вагітності можливе в межах 90 днів з моменту початку останньої менструації, звернувшись до пункту сімейної консультації або до гінеколога. Є два методи переривання вагітності. Хірургічний аборт. Вам роблять операцію під анестезією. Медикаментозний аборт. Потрібно прийняти 2 препарати. Якщо у вас немає посвідки на тимчасове проживання і ви усвідомлюєте, що вагітні, зверніться до відділення невідкладної гінекологічної допомоги, незалежно від того, чи хочете ви залишити дитину або подати запит на переривання вагітності. Захист вагітності гарантований, навіть якщо у вас немає посвідки на тимчасове проживання.